Лондонський міст, Пізанська башта, будинок казначейства США, Ейфелева вежа. Все це подарує школі номер 3 її випускник Олександр Покровський. Всі ці будівлі хлопець зробив з об'ємних паперових пазлів. Роботи Олександра бачила Марія Бомбела. Про них далі. Колекцію робіт Олександра Покровського ми побачили у 3-й школі, в стінах якої він навчається. Тут представлено близько 20 шедеврів світової архітектури. Почав я з трошки простіших моделей, оскільки думав, чи зможу я, чи не зможу. І спочатку я складав такі невеличкі по розмірам, простіші. Я складав готель в Дубаях і Пізанську башту. І потім я вже почав брати більш складніші моделі. Лондонський міст я вже складав пізніше. Оскільки лондонський міст складається з двох однакових башт, то одну з них мені допомагав робити брат. Він дивився, як я роблю одну башту, він мені допомагав робити другу. І він також зараз бажає також цим займатися. Ознайомлюватися воно допомагає з різними цікавинками світу. Коли складаєш, і крім того, що читаєш інформацію про цю споруду, чи якесь видатне місце, про його історію. І так, якщо маєш гарну фантазію, переносишся в ці місця. Нехай ці експонати залишаться тут. Вони допоможуть майбутнім поколінням вивчати архітектуру, художню культуру і мистецтво. Хочеться залишити по собі якийсь добрий такий приємний слід. Нам дуже пощастило, що саме Покровський Олександр навчається в нашій школі. Ви знаєте, це надзвичайно талановита дитина. Він, крім того, що він дуже розумний хлопчик, що він працьовитий, але він ще дуже любить мистецтво. Ви бачили його роботи, які він подарував школі. Ми дуже тішимося цим, тому що кожен вчитель не тільки художньої культури і образотворчого мистецтва, початковій школі, і вчителі англійської мови використовують оці його наробки в своїй роботі. Ці виставки для нас стали такою традицією, і завжди цікаво подивитися, хто що робить і як це робиться, іноді самі хочеться таке зробити. Ця виставка досить гарна, на неї дивишся і хочеться кудись поїхати туди. Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».